Коротше, всі ми чудово знаємо, що то за гра така растіння проти зомбі. Чи правильніше було би рослини проти мерців. Думаю, багато хто проходив цю гру, будучи шкілою. А може, ви і є шкіла, і на ваше дитинство також припалиться невмируща класика. Але просто пройти пригоди може нормі з казуальний, а ось виконати всі досягнення по силам тільки шушунчику. Можливо. Ох, я тричі пожалкую, що мені прийшла ця ідея в голову. Всього в грі 21 досягнення, і якщо подивитися в стімі, то найскладніше з них здобуло аж 8% гравців. Тому важко не має бути. І я так думав. Як зафармити безкінечно сонечок, як побачити секретного зомбі, і яке досягнення змусило мене здатись? Ставте лайки, і ми починаємо. Глава 1. Галявина. Щоб гра пішла як по маслу, ми підпишемо профіль на 100%. Та, відсотки написати не вийде, тому просто буде 100. Перед стартом треба зробити ще один важливий ритуал, від якого залежить весь настрой гри. Зомботар. Обов'язково вбиваємо хвилин 10 на створення чела, який буде нести прапор на останній хвилі. Зробили все по канону, можна приступати. Перший рівень вступний, тому використовуємо спідранські штучки і ставимо горкостріли вплотну, щоб вони швидше шотали головастиків. 2 секунди і готово. З першого рівня ми вже отримуємо найлютейшу імбу і найголовнішу рослину протягом всієї гри. І свою всю хату заставив би цими соняшниками. Next level починається з отримання 2 дорожок. Ой, воу, газонів я маю на увазі. Все те саме, ставимо плотно горох і усміхаємося соняшнику, який працює в тиловій частині. Ось наш дід, над яким ми так трудились. Упс, пардон. Перемога, вишня в подарунок. Та не очкуй. З'являється новий другальочок – зомбі з конусом. Щоб ви розуміли, мене ця гра так травмувала, що буквально кожен раз, коли я бачу конус в Reality Life, в моїй голові виглядає це приблизно ось так. Травма травмами, рівень ізі. Горіх! Ви не представляєте, яке в мене було дике бажання вас забайтити на коментарі і сказати, що це картошка. Рослина, яку сміливо можна ставити в D-тір, бо справжні хайскіли можуть і без неї проходити. Швидко закінчимо, отримуємо лопатою. Нюхай бебру. Ну і все, що про неї треба знати, це... Якщо чесно, ця лопата виконує функцію музичного інструменту, щоб скучно не було. Перший цікавий рівень 1.5. Саме на ньому можна отримати наше перше досягнення, а саме запустити горох так, щоб він відскочив від 5 зомбі. Але шушунчик сьогодні криворукий, навіть перезапуск не поміг, тому чхати на то досягнення, отримуємо його пізніше. Лутаємо картошку. Бачите, не байтю, справжня картошка. Взагалі це супер важлива рослина, щоб відтермінувати приход зомбачків, допоки ми створюємо ферму сонечок. 1.6 і наше перше досягнення – спудов. Не подобається мені ця назва, як можна перекласти спудов. Картобах? Бульбох? Бахтопля? О, це краще. Ой, я забув, що на цьому рівні з'являється зомбі з пілоном в руках. Жодних проблем, якщо вчасно реагувати. Рівень пройдено і мене щасливо вітають з You got a new plant. Морозний вугурок. В помийку. Жодних проблем, якщо вчасно реагувати. Щось трошки дав штангу і прийшлось використовувати нашого красунчика. Недалеко від каси отримуємо досягнення «Запитайте мене про мод-вуса». Але мені більше подобається мучашус. Все, що для цього потрібно, це вписати ось такий чіт-код. Відтепер наші хоумі будуть з файними козацькими вусами. До речі, на цьому рівні 2 хвилі, але нічого страшного, головне симетрично вибудовуємо онлі горох і чилимось. Чомпер і кастрюля головий. Ізі. Подвійний горохостріл – це вже поцікавіше, але з економічного аспекту не завжди вигідно. 1.9. Ставимо картошку чисто по приколу, бо справжні хайскіли можуть і без неї проходити. І як нагороду в цей раз замість рослини ми отримуємо листа. А написано таким почерком, як я приблизно і читаю англійською. Hello, we are about to launch an all-out attack on your house. Як би тут добре лягла рекламна інтеграція якоїсь школи. Останній рівень глави завжди конвеєрний. Рослини халявні, головне вчасно поставити. Висадив цілий город гороху, а потім згадав, що можна виконати одне завдання і забарикадував проход, плюс скосив всі рослини. Навіщо? Щоб зробити бум! Вбити однією вишенкою 10 зомбі. Першу главу закінчено, і ми виконали всього 3 досягнення з 21. Ну нічого, далі більше. Глава 2. Ніч. Дейв нам каже дуже важливу інформацію, яку обов'язково треба уважно слухати і запам'ятовувати. Сонце не світить, тому не падає сонце, і значить сонце не дає сонце, тому користуємося грибами. Ну, все ясно. Але ми панки і навмисно ігноруємо цю дішовку, бо нам треба виконати очівку, яка потребує пройти нічний рівень денними рослинами. 2.1 засаджується соняшниками, бо раз в рік і сонце стріляє. Тут головне стратегія. Дефаємося до останнього картопляними мінами і не жаліємо віддавати газонокосіння
газонокосарку. Уважно слідкуємо за дідом, бо дід сумасшедший, якщо розірвати газету, то... картошки похавай. О, перша монетка. Нам такі знадобляться. А за монеткою падає... що це? Це що, спонсорка на Шошунчика, де ви можете підтримати контент фінансово, якщо він вам подобається? Попри всі складності, намагаємося вибудувати все симетрично, бо в цьому сила. Ну, майже. І ми отримуємо досягнення «Нема грибів серед нас». За це получив того гриба, якого тільки що відмінили. Дейв знову розказав нам анекдот про Шошунчика, і 2-2 ми проходимо звичайною тактикою, а саме засаджуємо по КД безкоштовні гриби. Щоправда, проблему може доставляти каструля борща, бо щось він взагалі не нажерливий. Але все швидко фіксим і отримуємо димо-гриба. Взагалі імба, бо він ігнорує об'єкт, який несе перед собою зомбі. І якраз на цьому рівні є чели з дверима. Да, саме ті двері, які мав купити азербайджанець, але кінець історії ми ніколи не дізнаємось. Не будемо про сумне, тут же перемога на рівні. Отримуємо гелоїда. Чомусь всі сперечаються, що це за рослина така, ніби вона ні на що не схожа, і взагалі всякі конспірологічні теорії будують навколо цього. Тіпи, що з уявою? Це ж буквально кора дерева. І навіть будучи мелким, це вбачав. Хороша рослина, позитивна. До речі, окрім рослини, абсолютно адекватна людина пропонує нам за 750 баксів купити ще один слот для рослин. Дай мені 750, я тобі віддам свій 6-й слот, Мойша. 2-4 проходимо просто, головне вчасно заміняти малі гриби на димові. 2-5. Міні-гра, в якій треба погупати зомбачків. Поки кидаємо могилоїдів і все, ізі. О, неочікувано навіть для мене. Отримуємо ще одне досягнення. Скнара, в якому треба було зібрати 30 монет підряд, не даючи зникнути жодній. Ну, я рефлекторна, мені навіть досягнення для цього не потрібно. 2-6 з'являється зомбі-футболіст. Контриця отримане в минулому рівні гіпногрибом, бо нема чого встрягати в конфлікти з бидло неосвіченим. Трусогриб, де на нари до зимового огірка. 2-7 без приколів. Морозний гриб. 2-8 отримуємо ще одне досягнення. Невмируще диско, для якого треба було нагодувати зомбі-танцюриста гіпногрибом. Відтепер він призиває зомбаків, які на нашій стороні. І отримує максимально файного гриба, який робить файні дірки на газоні. 2-9, нічого такого, просто довгий рівень. Нова записка, в якій нас кличуть на нічний перекус. Навіть культурно пропонують морозиво чи мізки. Хороші ж ці зомбі, чо воюємо? Поки думаємо над цим питанням, перевалимо все живе і неживе на конвеєрному рівні. Бережемо до кінця бум-гриби і влаштовуємо... Другу главу закінчили, а ми всього лиш отримали 6 досягнень з 21. Глава 3. Басейн. Є такий хайскіл, що 3-1 конкретно пососав. Як не питайте, Мойша всередині дав збій. Переграємо, на цей раз не жаднічимо і ізі проходимо. Отримуємо кабачок. Хочу в реаліті лайф мати такий вираз обличчя. Другий рівень дає нам подарунок, і відтепер ми маємо доступ до міні-ігор. А рівень проходиться без проблем, як і наступний. А, стоп, помітили, який тут в мене захист? Все діло в тому, що я очівка з каламбурною назвою Don't Pee in the Pool. Типу, без гороха в басейні, але типу не пісяти в басейн, бо пі і пі, боже, ви і так все знаєте. Не використовуємо горохостріли і лутаємо досягнення. Ще до того отримуємо ключ, який відкриває на магазин на кольосиках. Щось трошки пізновато, вже позаду половина гри. Словом, купуємо граблі і подвійний соняшник. Не хотів витрачатись, але все одно прийдеться все скупити в магазині для досягнення. Конвеєрний рівень з маленькими зомбі. До речі, чому в мене тут газонокосарки? Я вперше таке бачу. Це ж Steam-версія. Все проходить звично аж до 3.10 останнього рівня в цій главі, і він також без пригод. Щоб добраще зачилобаситись, я вирішив піти пограти в міні-ігри, а не душнити себе і вас однаковими рівнями. Починаємо із боулінга, в якому легчайше вибиваємо досягнення «Полетять голови», де треба було 5 зомбачків завалити одним горіхом. Next рівень – це казік. Перетворюємося в папіча і дергаємо однорукого бандіта. Зомботані – одна із самих душних міні-ігор. Я буквально себе уявляв дідом, який сидить біля оперного і шахи грає за стакан горілки. Ви просто подивіться на ці муви. Ще до другої хвилі я втратив 2 газонокосарки. Ми бачимо наступ з північного і східного флангу. Противник проривається. Картопляна міна робить героїчний вчинок. Північ задефано, але ворог продовжує наступати тепер із півдня. Але там є ще газонокосарка, яку не можна втратити. З другої лінії ще одна бойова втрата. Наступ продовжується. За горохом, який підірветься на міні, йде горох, а грошей немає. Витрачається кабачок і все доходить до того, що 2 фланга голі. Дуже вчасно відкачується картопля, і ми барикадуємось, а вверх дефуємо ще одним кабачком. О боже, це ще не все! Барикада впала! Приходиться використати вишню на одного бійця. 4-та лінія задефається сама. Ось вверх ми барикадуємо і виграємо трішки часу. Оскільки горіх гороха, як то кажуть, жопу. Ой, пардон, після чого тріумфально завалюємо кабачком.
Фух, ізі, не відчув. Краще мені все-таки повернутись до пригод. Глава 4. Нічний басейн. Окрім того, що в мене тепер є нарешті пилососи, а не газонокосарки, та те, що тепер з'явився дим, мені то й розказати нема що. Закриваємо басейн новими халявними споргрибами, а все інше по дефолту. Тому ще один рівень, ще один рівень, ще один рівень. О, тупі мразі на літаючих кульках, які ігнорують косарку і одразу їдять ваш брейн. Але їх небагато, тому використовуємо вітроду, який я завжди називав безполезним. Опустимо цей момент. Замість того, щоб садити 6 кактусів. За перемогу нам дають... Не питайте, що це було. Виконуємо міні-гру, яка мені пізніше виїсть всі нерви, і вертаємося до нічного басейну. На 4.6 відкриваємо розділ головоломка. Забавно, що вона випала після того, як зомбі втратив голову. Ну типа, головоломка. Каламбур. Ні? А йдіть на 2 next рівня без пригод, а ось на 4.9 я нарешті купив котячі роги, з яким порадуюсь лише один рівень. Зато яка ж імба! 4.10 найвеселіший рівень у всьому ПВЗ. Конвейерний рівень, але при цьому хтось грається лампочкою. Після 10 років досвіду в ПВЗ і світла не треба. Не на інтуїції, а по пам'яті виставляється оборона, і нарешті перемога буде. Глава 5. Дах. Нарешті найнезвичніша локація. Складність полягає в тому, що якби рослини то не дуже хочуть рости на черепиці, і кожному вазона подавай, да ще й сам дах під градусом, і треба використовувати тільки катапульти, щоб дістати до зомбаків, бо горохостріли йому подібні щось взагалі не можуть. Саме тому в 5.2 я не беру жодної катапульти, бо я панк. Завдяки геніальній тактиці з щомперами і картопляними мінами вибиваю очівку. Сосаліті. Ладно, ще раз. Завдяки геніальній тактиці з щомперами і в цей раз з кабачками вибиваю очівку заземлення, пройшовши рівень на даху без катапульт. Наступні рівні проходяться по одному канону. Ряд капусточки, ряд кукурузки, ряд капусточки, ряд кукурузки. Все діло в тому, що в капусти урон, а в кукурузи є масло, яке може затримати противника. Була ідея в мене пройти денний рівень тільки нічними грибами ще для одного досягнення, але як я побачив, що на 5-4 вже 3 хвилі, акуратно слиняв від цієї затії. Вертаємося до тактики капусточка-кукурузка. Перемога і отримуємо лійку. Відтепер ми можемо вирощувати свої рослини лише для того, щоб їх потім продати і зробити ще більше грошей. 5-5 конвейерний рівень з онлі-чомперами, гарбузами і вишнями. 6, 7, 8, 9 рівні проходяться абсолютно звичайно, і перед 5-10 ми отримуємо листа вже з гарним почерком, в якому сам бос-зомбос каже, що нам дева крадуть, а ми під лютим у зло зіштовхуємося із головним злом. Зомбос буде грати брудно і трощити наші рослини, тому тут важливо шотнути його якнайшвидше. Тактика така: назбираємо чим побільше морозного гриба і перцу, щоб випадково від нього не почути. Перцю маловато. Що? І як тільки він опускає свою макітру, щоб пуляти свої фаєрболи і айсболи, закидуємо абсолютно всім. Буквально 3-4 рази так повторимо, і можна насолоджуватись найпрекраснішою піснею у світі. Плюс одне досягнення, а саме пройти режим пригод вперше. Отже, в нас тепер 10 очівок з 21. Але пригоди на цьому не закінчились, бо треба пройти гру ще раз. На цей раз кожного рівня нам дають 3 рослини, які не можна змінити. А щоб не втрачати час, у першій половині гри ми фармимо маргаритками і магнітом гроші. Тому нам потрібен доп-слот, щоб вистачало місця для рослин. Водночас закриваємо ще 3 досягнення, які можна здобути в цьому режимі. А саме, добрий ранок, пройти денний рівень тільки грибами, вбити гаргантюа кукурузними пушками, які купуються в Дейва і потім ставляться на 2 кукурузи, і, звісно, побачити найтаємнішого зомбі. Ще з бумерських часів на Reddit писали, що бачили секретного зомбі, який не з'являється в грі. Будучи мілким, всі про нього чули, але не бачили. І ось, коли інтелекту хватає загуглити, розумієш, що при другому проходженні на рівні 4.10 з'являється той самий зомбі Єті! І це все? Да, зато кристалів налутали. Глава 6. Міні-ігри, головоломки, виживання. Настав час дозакрити всі міні-ігри. Вони діляться на 3 категорії. Перша – звичайні веселі місії, до яких відносимо ось ці. Друга – абсурд і бред, який навіть не хочеться проходити. Ну і третій – це зубодробящі і самі бісючі завдання, від яких рве очко. Попри всі складнощі, вбиваємо ще раз зомбоси і отримуємо досягнення за проходження всіх міні-ігор. А ще на одному із рівнів лутаємо очівку сонячні дні за збирання 8000 сонечок за левел і переходимо до головоломок. Добре, що по креативу тут поменше, чим з міні-іграми, і по суті цих головоломок тільки 2 вида. Перше – це вази і я зомбі. Ну, в смислі не я. Ну, типа я. Коротше, ви поняли. Значить, спочатку проходимо лотбокси. Справа в тому, що ви не знаєте, що всередині вас. Чи там помістився маленький горохостріл, чи величезний гаргантюа. І по суті, можна було б розбивати по 3-4 вази і швидко виставляти на деф, якщо будуть зомбачки. Але проблема в тім, що ти можеш вибити онлі рослини, якщо ти їх не посадив, з часом вони можуть зникнути. А садити рандомно теж не вийде, бо як назло, там де ти посадиш найбільшу
більше оборону, вазах буде сидіти, зато там, де один горохостріл. Словом, якщо трішки покумекати, то 9 рівнів проходиться на ура. Залишається 10-й, до якого вернімося пізніше. Тепер я зомбі. Цей раз ми беремо на себе роль зомбачків і намагаємося математично прорахувати, скільки потрібно зомбаків на кожну лінію, щоб дібратися до мізків. І тут не все так просто, бо є і магніти, які з ваших відроголових зроблять нікчомних трупоєдів, і чомпери, і навіть оці чели, які будуть відкидувати ваших тарзанів. Так, я з математикою не дуже, тому мої спроби виглядали ось так. Але щоб з'їсти брейн, треба напрягти брейн. І все-таки 9 рівнів пройдено. Залишається в головоломках лише хвилі. Треба 15 раз підряд виграти у вазах і 10 раз підряд у Я зомбі, бо саме за них і дають досягнення. Тоді я ще не знав, що ці очівки мене настільки сильно задізморалять. З вазами починалось все добре. Спроби 3 я дійшов до 12 рівня і позорно злився. І починав ще раз, і ще раз, і ще раз, і так багато разів. То рандом був не на моєму боці, то я вже ловив тупняки, і так продовжилось протягом 2 годин. Вирішивши, що досягнення по другій головоломці буде легше вибити, я переключився на неї. І здавалося б, а що тут може бути складного? Часто не піджимає, зато рівень IQ піджимає, бо кількість витрачених сонечок переноситься на наступний рівень, тобто ти просто не маєш права на помилку. Навіть якщо ти ідеально прорахуєш кожного зомбачка, все одно може не прокнути і випасти ось такий рівень. А в тебе в кармані? Продовжувались мої мучення протягом декількох днів. Я вже думав, що я супер тупий, але подивився, як інші проходять, і поняв, що мені реально якось не везе на рандом. Ця непруха продовжувалась занадто довго, і я здався. Треба було вже робити наступні відео, тому найлегший спосіб було прийняти поразку і сказати, що я не зміг пройти ПВЗ на 100%. Так я і зробив. Пройшло 1,5 місяці, і я вирішив зайти в ПВЗ і подивитися, що там в мене лишалось по очівках, чисто по приколу. Так само, чисто по приколу, я вирішив і зіграти ці кляті головоломки. Спроба 1, спроба 2, спроба 3... На всіх парах я помчався і в наступну, але вона була не такою дружелюбною. Після 4 годин мук нарешті я бачив бажане досягнення. Радості не було меж, бо я розумів, що мені залишилось зовсім мало. Викуповуємо всі рослини Дейва і отримуємо досягнення садовод. Вирощуємо мудре дерево на 100 фунтів, яке я під час всього проходження підгодовував добривом. І переходимо до виживання. Перших 9 можна проходити по одній тактиці. Побільше маргариток, бо грошей завжди треба. Кукурудзяна пушка, морозний кавун, і якщо басейн, то звісно кішко-камиш. О, виявляється, притик — це 9990 сонечок за рівень. Залишається останній, 10-й рівень, на якому треба протриматись 20 хвиль. І чесно, це виявилося дуже довго і душно. З другої спроби закриваємо Immortal. Ну як з другої? З 20-ї. Ізі. Настільки ізі, що буквально в наступній хвилі я опинився в коліно-локтєвой. Нарешті отримуємо золотий соняшник та досягнення Нобелівська горохова премія за проходження всіх режимів. Ось так я зміг пройти рослини проти зомбі на 100%. Хоч це і зайняло багато часу і сил, да, я знаю, що нормальні люди закривають за 15 годин, але чомусь в мене пішло на це аж цілих 40. Принаймні, тепер можна пишатися задротством на Steam вітрині. Друзі, якщо вам сподобався формат і вам було цікаво, обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. Це дуже важливо для просування молодого каналу. А ще крутіше буде, якщо ви репостнете чи підтримаєте фінансово. Кожному соняшник в подарунок. А я пішов чай пити і газету читати. До зустрічі!